15 березня щорічно на державному рівні відзначається проголошення незалежності Карпатської України. Вже минуло 82 роки з визначної події, яка відіграла вагому роль в історії українського державотворення. 15 березня 1939 року в умовах остаточного розпаду Чехословаччини та збройної агресії з боку Угорщини першим і останнім соймом Карпатської України проголошено незалежність Закарпатського краю, створено самостійну державу зі столицею у місті Хуст. Президентом обрано Августина Волошина. Карпатська Україна мала усі ознаки самостійної держави, зокрема законодавчий орган, військові сили, організацію ОНОКС, власну символіку, національний прапор, герб, гімн. Хоча держава проіснувала недовго, до 18 березня, була захоплена угорськими загарбниками. Вона мала потужне національне значення, українське питання вийшло на широку міжнародну арену. Сьогодні ж про цю вольову подію нашої історії українці пам'ятають і відзначають на загальнодержавному рівні. В обласному центрі Закарпаття Ужгороді пам'ять видатного громадського та політичного діяча Августина Волошина представники влади вшанували покладанням квітів.